Сьогодні в мене помічниці, полтавські бджілочки. Вони дійсно настільки невгамовні, що за стільки 50 кілометрів, по-моєму, да, десь Полтавка? 42. Ну, 42. 46. І вони примчалися, щоб допомогти плести сіточки. Так що нашу націю перемогти просто неможливо. Долучайтесь. Бджілочки працюють. Жужжать. Жужжать. Жужжать на всю морду. Ой, треба ж культурно виражатися. Бачиш, тебе виходить? Давай сам. Сам. У нас ще ось маленький такий волонтерчик, помічник, який теж вчиться плести сіточки. На, такого. На, отаку, так. На, так, ячеєчку. На, запихай. Запихай, а сюди протягуй. Отак, так. Витягуй. Потихеньку. Отак, тепер давай підемо вгору. Отак, підемо вгору. Виходить, на, витягуй. Отак. На, тепер сам в оцю ячейку запихай. Оцю, на? Да. А оцю витягуємо, на, оцю витягуємо. Твоя я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий. Славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Ну що, сьогодні дві сітки, одна така більша, друга трохи менша, але дві сітки сьогодні виготовили. Це завдяки дівчатам, нашим бджілочкам, які завжди на допомогу приходять. І сьогодні приїхали допомогти. Отакі дві сітки. Все, порядок. Готові, супер. Порядок. Ми задоволені.